і буде. Її нову каховку окупанти захопили у перші години вторгнення. Тетяна ніколи не забуде, на що здатна російська армія. Я живу в Новій Каховці, там на Гесі, де були розстріляні в перші часи родину, яку розстріляли, про неї казала Олена Зеленська. Це наші знайомі, їх розстріляли на ГЕС, і дівчина ще півтори години кричала, маленька дівчинка в машині, її ніхто не доставав, вона там так і померла. П'ять людей, цілу родину розстріляли. Так само були випадки, коли просто машини переїжджали танками, і люди там залишалися. Часу на роздуми не було. Тетяна усе покинула, щоб врятувати 11-річного сина. Кинула дитину в машину, що було, і поїхали. Через бомби, через все. Моя улюблена робота, салон «Штор», у нас є цеха, у нас є великий колектив, склади. На жаль, все залишилося там, весь колектив ми вивезли. А Галина показує малюнки доньки. Окупанти їх попсували, коли увійшли до хати. Невеличке село Бойове на Херсонщині поблизу Тюнгару зазнало російського терору. У кожен будинок заходило по 6-7 російських військових. Самі розумієте, це Росія. Заходили, перевернули все, забрали, забирали речі, забирали телевізор, забрали холодильник. Вони нікого не питаючи і не на кого не дивилися, можна, не питаючи. Перевернули все геть дрігом, порозкидали документи. У мене дитина старша, дуже гарно малює. Розірвали малюнки. Галині з трьома дітьми за допомогою волонтерів таки вдалося виїхати з окупації. Їх прийняли у селі Старожадова на Буковині. До притулку постійно запрошують волонтерські організації. Консультують, надають безкоштовно ліки, надають психологічну підтримку, працюють реабілітологи з нашими інвалідами. З дітками ми влаштовуємо їм різні заходи, арт-терапію, майстер-класи, ігри цікаві, щоб їм відволікти їх від цього жаху. Сюди щотижня навідуються і медики-волонтери з Італії. Психолога Б'янку історії переселенців вражають. Ми побачили тут людей, які в один момент втратили все. Дітей, свої будинки, і люди зі своїм душевним і фізичним болем опинилися тут, не розуміючи свого майбутнього, адже війна триває. Я розповідаю їм, як виходити з цього стану, як дивитись у майбутнє, намагаюсь підтримати морально і дати надію. Це робота не однієї консультації, працюю з задоволенням, бо хочу допомогти Україні у цей важкий момент. Сімейні лікарці з Київщини Тетяні і самі довелося покинути дім. Тож, що пережили вимушені переселенці, їй добре відомо. А тепер має сили розрадити інших. Приїхали в Чернівецьку область в стані стресу, в стані розпачу. І стрес далі провокує розвиток гіпертонічної хвороби, безсоння, будь-яких або майже багатьох шлунково-кишкових розладів. І розмовляючи з пацієнтами, коригуючи їхній внутрішній стан, я їм надаю препарати, які мають таку дію для врівноваження нервової системи. І вже були випадки, які люди просто приходили і дякували, дуже дякували за надану допомогу. Волонтери вже здійснили понад 3000 виїздів у різні куточки Чернівецької області. Вони приймають не лише вимушених переселенців, а й місцевих. І головна радість для них – бачити, як до пацієнтів повертається спокій і надія. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.